гарного козацького здоров'я. Щоб дрон полетів, їбало русака, треба що? Не танцювати гопака, а дрон спочатку купити. Щоб купити, треба гроші, ваші і наші. Тому діставай свої кошти. Так, стоп, куди ти пішов? Якщо ти сьогодні вже скидав, я тобі тут новий збір знайшов. А якщо не скидав, то давай бабки, не впіві камікадзе. Якщо ти не поняв, це дрони, які несуть бомби. А якщо тобі таке до вподоби, коли горить русня, посилання і тут внизу. Скидай гривні, пускай сльозу. Треба 140 мільйонів дронів. Буде мінусувати гандонів. Приспів. Дрон, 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 дрон.